Дякуємо вам за підтримку. А, може, підкажуть? Ну, що? Телефон хіба може. Ім'я? Марія Васильовна, так? Вона буде на площі тут. А буде у нас сьогодні? Ой, радуйся, земле, син Божий народився, а другий же праздник Святого Василя. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а третій же Словом Христовим дозвольте привітати і найкращого у світі щиро побажати, що найперше миру, щоб мирно жилося, щоб вам хліб родився, щоб вам скот водився, щоб ніколи пан господар нічим не журився. Na
Чув я 2-3 слова, що родився десь Месія, всіх покриджених надія, що десь є дитятко Боже, і воно нам допоможе. Усьому світі
Що має заміняти, хто що має продавати. За старі пляшки, онучі, дам коралики блискучі. Вечір добрий, вечір файний, вівторок нині незвичайний. Я тут всякий крам приніс. О, чуєте? Одна дзвонити не буде, а дві дзвонять не так. Я тут всякий крам приніс. Є тут бльоза і кроватка. І кошуля модногладка, штрукси, чоботи. Коралі. І так далі, і так далі. Є у вас тут людей Європу. Дайте шидові оброку. Мовчи! Мовчи, проклятий жидовине! Мовчи, пропаща є людина! Ми не прийшли тут торгувати, прийшли Месію прославляти. Та не кричи! Що хоч, чого? Я не винен вам нічого. Де біда, мамаша? Так і я, папаша. Я хвилю Месію того, який дає грошей много. Які новини в моєму царстві? Новина царю в царстві є. І непроста, бо на твоє могутнє ім'я посягнули. Проти всиновий цар, і чули, що Богом послане дитя, де покорило всі серця. Я цар юдейський, і нікому царювати я не дозволю. Мені здалось, чи ти сказав, свята дитина народилась, чи може це мені наснилось? О, ні! Тоді увесь юдейський край, оточок кожен обшукай. Візьми побільше вояків і всіх маленьких хлопчаків, які сягнули до 2 літ, скарай на смерть! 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 Зведи зі світу, щоб не минуть оте дитя, бо не видать і вам життя. Це ж смерть! Це ж смерть! Вай, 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 вай! Ось і я прийшла з косою. Хто питає тут за мною? Не я! Не я! Ви за нею не питали? Ні? І не я, і не я. Я, цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила. І кого ж тепер спасити? Тільки не мене, тільки не мене. Сара, золотко, за тобою прийшли. Тошко, ти що, здурів? Ти спаси того Ісуса, що в вертепі народився. І на трон мій намірився. Вже мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити. Я! Ми! І я! Злий дух! Ну і чужесна ж голова Ірода царя. Браття, світло є, гляньте, як у вікна б'є. Небо і земля співають, Сина Божого вітають. Там високо над землею зоря засіяла, прилетіла над морями, над небом стала, прилетіла над морями, над
цьому дому. Тут немає місця злому. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Ангели співають, славу возвіщають, як на небі, так і на землі. Мир проповідають. І ми теж співаємо, Ісуса прославляємо. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, покрім вітають, пастирі грають, чудо-чудо повідають. І ми у плоті, пане господарю, з тим святим Різдвом, ті свята щасливо провести, та в щасті і здоров'ї нових дочекати. Колядою, колядою, ковбасу в печі я чую, а ти, тітко, не гуляй, ковбасу з печі виймай. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте ж дядьку п'ятака. А п'ятак не такий. Дайте дядьку золотий! Бігла, теличка, березничка, та до дядька вбіг. Я вам дядьку заколядую, а ви дайте пирога. Як не дасте пирога, візьму вола за рога, дай ви меду за порід, дай ви кручу правий. Сійся, родися, жито пшениця й усяка пашниця. Коноплі по стелю, льон по коліна, щоб у нас хрещених голова не боліла. Сінім, пієм, посіваєм, щастя й долі вам бажаєм. У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті. Щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки. І пухнасті пампушки. У щасливій цій оселі, щоб були ви всі веселі. А за цими словами дзвіночки дзвоним, дзвіночки дзвоним, та всім все клоним. Щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, ще й віком довгим, прибутком добрим, не самі із собою, а з дружиною, і з усім чадом, і з святим ладом, святим божеством. Божим рожденством. Нехай Бог почує ці наші вітання і здійснить всі добрі та щирі бажання. Вам зичимо щастя від Різдва до Різдва на радісні, довгі, благі літа. Бажаємо вам злата, щоб ви всі були багаті. Христос народився! Славімо Його! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вітайте, шановні! За традиції, за звичаями нашими, ми дякуємо сердечно гурту Академії за віршування, за колядування і, звичайно, приготували для них гостинці, як подобає. Я таких пирогів з маком напекла. Ой, смачненькі! Приймайте дарунки, приймайте! В першу чергу фольклорний гурт Академія отримує подяку за підписом голови державної адміністрації, голови обласної ради і Луцького міського голови. Подяка вам, будь ласка. І в честь Різдва Христового від нашої волинської родини вам дарунок. Прошу. Дякуємо! Приходьте до нас і на другий рік, обіцяєте? Приходьте, дякуємо, дякуємо. Синно народився!
вдасться. Слава Богу, Господарю, ми тебе вітаємо. Щастя, радості, здоров'я ми тобі бажаємо. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і
Пане господарю, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христом. Дай Боже вам ці святочка буде святкувати. На три рік діждати. Миром, спокою, щастям, здоров'ям, дітками, приятелям і всім миром християнським. Дай Боже, дай Боже! А над Вифлеємом вірша сіяла, там діва Марія сина родила, вірша не змилила, в ясна положила, на цей світ родився Спаситель миру, вилини змовила, в ясна положила, на цей світ родився. А я по коморі походив і дещо знайшов. Для вас, шановна, я і для вас. Людмилі, мир у вашу хату! Будем раді вас вітати! Бог вам да зарплату! Принесе вам щастя і радість! Здоров'я багато! Христос народився!
Новорічно різдвяними святами вас вітаємо і найщиріші побажання надсилаємо, щоб весь рік були багаті, щоб водились в вашій хаті сало, м'ясо і ковбаси, апельсини, ананаси, мед, горілка і вино, гречка, жито і пшено, оселедці, бочка квасу і горілка з омелясу, жир, сметана і холодець, і капуста, і сирівець, помідори, хрін, гірчиця, ну і до них з медом палениця. На закуску огірочки, до них бульба і грибочки, сир, цибуля і часник, гуска, курка, кріль, індик, віл, телятко і корова, кінь, козак, свиня здорова. Веселими піснями. Ой, підемо,
Дякуємо! Шановні горохівчани, ми теж вітаємо вас з Різдвом Христовим. Хай Горохівщина процвітає і горя не знає. А ми в свою чергу, повірте мені, ночі не досипав. Для горохівчан, особливо для мужчин, подарунок готував. Я думаю, ви розберетеся тут, правда? Щастя вам! Долі щасливої! Ох, і співучі голосочки! Дякуємо, дякуємо! Дякуємо! Василеву і так здоров'я! І вас теж! Чордане! А ми зустрічаємо фольклорний колектив «Писанка» Рожищенського районного дому «Просвіта». Віншуйте! Ми сидро дивимося і любов облокотить.
усе, що заважається, хай вашу хату щастя не мина. Щоб не знали за розлуки ваші діти, ваші внуки, дай же Боже в добрий час, хай добро гостить вас. Всім бажаємо вам добра, щаслива буде хай дорога, хай мир, достаток, благодать пливуть до вашого порога. Хай Бог дарує світлу долю, у вас панує доброта, і хай міцним здоров'я буде на щедрі многі літа. Дай же, Боже, щоб життя благоже, від Рождества до хрещення, від хрещення до Богоявлення, від Богоявлення до Стрідення, від Стрідення до Воскресіння, від Воскресіння до Сталі, доки Господь призначив вік. Вечір, святий вечір,
Відбувається благодійна акція «З Різдвом у серці». До 17-ї години триває збір подарунків, солодощів, фруктів, іграшок для дітей-сиріт. Прав на свят вечері і дзвінкові коляди, щоб Різдво в святкові двері щастя й радість увійшли. Христос ясна к нам являє,
Ісус, мале дитя, благословить нам життя, щоб щасливо проживати і горя не знати. З Новим роком вас вітаємо! Щастя і радості бажаємо! Ми всі прийшли до вас повітати прийшов час! Зичим вам на Новий рік більше щастя, ніж торік! Хліба, солі на столі! І достатку у житті! Хай Господь благословить назавжди, а не на мить! На дворі чорна хмара в'ється, під вікном вода точеться, усієї до хати буде розпівати коляду, усієї до хати буде розпівати коляду. А в печі пироги сиділи, та мої оченьки кипіли, а я рожі застругав, по одному діставав, не стало. А я рожі застругав, по одному діставав, не стало. Я поліз на ору посало, я поліз на ору посало, а я сало не дістав, знов ти згори та й упав, забився. А я сало не дістав, знов ти згори та й упав, забився. А ми гарні молодиці, киньте гривні ось п'ятниці. Я маленький козачок, дайте євро в кулачок. Айде, давайте купійки, бо дюраві кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові. Ой, на горі така завірюха, вас повезли на сірюха. А ми свої вуха там розібремо, якщо ви не проти, то ми вже підемо. А ми свої вуха там розібремо, якщо ви не проти, то ми вже підемо. Як не хочете нас відпустити, ні гарних хочі вас пригостити. За прийом це щирий, дякуємо, кріною в наступнім році прийдем не огрім. За прийом це щирий, дякуємо, кріною в наступнім році прийдем не огрім. День скінчився, в небі видно зоряне намисто, надзвичайна ніч казкова огортає місто. Тож святкуйте, добрі люди, у будь-якій оселі, а й для вас це свято буде щедрим і веселим.